воно, власне, за наше майбутнє, за нашими дітьми і, зокрема, подарованими дітьми у цих сферах. Величезна подяка представникам Шевківського району, районного методичного кабінету, усім учительським колективам, які вони зуміли зорганізувати і люб'язно погодилися презентувати свою роботу, поділитися з вами сьогодні досвідом в плані напрацювань роботи з розвитку дитячої обдарованості в умовах загальноосвітнього навчального закладу. Дуже часто, коли заходить мова про організацію роботи з обдарованими дітьми, наші люди чомусь сприймають і одразу лякаються. Ні, у нас немає, ми сільський район, у нас такого немає. Начебто всі діти обдаровані, зібрані у гімназіях, ліцеях, колегіумах, спеціалізованих школах і містах, обласного центру, районного центру. Ми будемо розвіювати помаленьку цей міф. Тому що якщо глянути історію будь-якої держави, зокрема нашої, то всі талановиті люди, всі генії – вихідці, власне, із сільської місцевості. Просто треба знайти цю обдарованість. І від учителя залежить, напевно, Франко. У Франка є такий вислів – учителем школа стоїть, будь ласка, підійдіть, зареєструйтеся. Тому що і Франка не було б як такого, якби на його вчитель. Власне, вчитель зробив із нього цього генія, якого ми на сьогодні маємо. На прикладі навіть нашої Тернопільської області. Всесвітньо відомий геній Іван Марчук виходить звідки, давайте будемо разом. Івановецький район, село Москалівка. Слава Богу, що ще живий і сьогодні ми маємо ким пишатися. Далі, знову ж таки, той самий Лановецький район, село Кутиське, Іван Климишин, всесвітньо відомий фізик, автор підручника з астрономії, по якому навчається вся Україна, виходить також із сільської місцевості. Один із фундаторів економічного форуму у Давосі, Богдан Гаврилишин, шкода, на сьогодні покійний, виходить із звідки. О, ваш, бачите, я добрий представник цього району. Так що селище міського типу Коропецько-Назарицького району. Іван Горбачевський, всесвітньо відомий хімік, біолог, виходить із Зарубинець з Барацького району. Олександр Смакула, представник технічного ліцею, села Добриводець, також виходить із села. Степан Валеєв, всесвітньо відомий психолог, виходить із великих біологічного району. І перелік можна проводити великий. Як приємно, коли ви один одного знаєте тут, і приємно всім нам зустрітися. Так що, я думаю, що сьогодні кожен із вас дуже багато, судячи по тій виставці, яку підготував район, зможете дуже-дуже багато почерпнути. На які моменти я би хотіла заакцентувати вашу увагу? Знову ж таки, будемо ламати стереотипи, що обдарованими дітьми тривалий час вважали тільки академічно обдарованих дітей. Знову ж таки, а у нас немає призерів олімпіад, а у нас немає призерів конкурсу захисту наукових дослідницьких робіт. Запам'ятаємо собі це, що кожна дитина на цей світ народжується обдарованою. Просто із генія можна зробити посередню особистість, із особистості можна зробити генія. Знову ж таки, повертаюся, все залежить від нас, вами, шановні колеги, від учителів. Які умови ми створимо, чи зможемо ми запалити той вогник, щоб дитина полюбила життя, полюбила світ. Можна на сьогодні мати класні приміщення, шкільні приміщення. Не переживайте, якщо у когось немає матеріальних статків. Можна мати найкраще обладнання, але якщо немає того вчителя, який зможе включити мозок дитини, який дійде до серця дитини, то ті матеріальні статки нічого не вартують. Я завжди привожу цитату Біла Гейтса, знову ж таки, всесвітньо відомого, що у моїх дітей завжди, у моїх дітей, звичайно, буде комп'ютер, але на першому місці у них буде книга. Книга і ще раз книга. Нема чого вікати, що наші діти сьогодні не люблять читати, не хочуть читати, і деякі навіть школи закінчують, що не вміють читати. Значить, всесторонньо обдаровану дитину ми маємо виховувати сьогодні. Інтелектуально обдаровану, духовно багато, ну і, звичайно, не можна применшувати фізичне здоров'я, фізично здорова дитина. Отака всесторонньо обдарована особистість, отаку всесторонньо обдаровану особистість ми сьогодні маємо випустити зі школи. Ну, щоб я не забирала часу, дозвольте мені, я надаю тобі слово господарям. Господарям прошу Світлана Михайлівна, завідувач Шевківським районним методичним кабінетом, і далі керують процесом вони, тому що у них
як ви бачите, величезні напрацювання, і ми не маємо чим поділитися. Прошу, будь ласка. Ну що ж, доброго дня всім учасникам сьогоднішнього семінару. Тема сьогоднішнього мого виступу – навчання і виховання обдарованих дітей. Важливий компонент формування інтелектуальної еліти держави. Спочатку коротенько з нашої історії. У 2014 році в нашому районі пройшла реорганізація. 6 шкіл району відійшли до міста, так як місто отримало значення обласного. В 2016 році, відповідно до децентралізації влади, в нас утворилися 3 громади. Це найбільша громада – Конев'янська громада, де є 5 шкіл, Білобожницька громада – 3 і Заводська громада – 2 школи. На сьогоднішній день у нас є 7 освітніх округів, 44 загальноосвітні навчальні заклади, це 1-3, 1-2 ступенів, 33 дошкільних навчальних заклади, 2 позашкільних, у школах працює 736 вчителів, навчається 3722 учні. Стараємося працювати, так як я сказала вже Жанета Іванівна, в дійсності, що трохи ми переживали, коли місто від'єдналося, тому що, що є міські школи. Але в дійсності ви сьогодні, я думаю, що побачите, що і в сільських школах є обдаровані діти. Співпрацюємо з вищими навчальними закладами, так як в нас вони є. Чортківський навчально-науковий інститут підприємництва та бізнесу сприяє у проведенні районних етапів Всеукраїнської учнівської олімпіади з економіки. На базі даного інституту ми проводимо олімпіаду. Семінар на базі даного інституту ми провели семінар вчителів математики і фізики щодо використання середовища Learning Apps у навчальних виховних процесах за участю кафедри математики та інформатики. Чортківське вище професійне технічне училище. У рамках проєкту «Обласна програма військово-патріотичного виховання учнівської молоді» було проведено заняття майстер-класу з військово-патріотичного виховання у ЗНЗ району. Чортківський державний медичний коледж. У лютому-березні 2015-16 років викладачами клінічних дисциплін хірургічного профілю було проведено практичні тренінги у 5 школах Чортківського району щодо лікарської допомоги у надзвичайних ситуаціях. Також Чортківський гуманітарно-педагогічний коледж імені Олександра Барбінського. Ну, звичайно, на базі даного закладу ми проводимо семінари, методичні об'єднання, особливо вчителів початкових класів, ну і студенти даного закладу проходять у нас педагогічну практику. Ми пішли далі, і делегація з Чортківщини з офіційним візитом побувала в сусідній Польщі. Зокрема, в Тарнобжецькому повіті, з ладу якого кілька років тому Чортківська районна рада підписала угоду про співпрацю. Діти та вчителі з Чортківського району впродовж 2 заїздів чудово провели час та повідали таланти української патріотичної молоді. Познайомилися не лише з визначними пам'ятками культури, діяльністю закладів, органів місцевого самоврядування, освіти, медицини, спорту, соціального захисту, але й з прекрасними гостинними мешканцями сусідньої Польщі. Проєкт, який в грудні завершився, фінансувався за рахунок коштів Фонду громадських ініціатив і називається «Від коренів до демократії». Зважаючи, що багаторічне співробітництво принесло хороші результати, обом сторонам домовлено і надалі співпрацювати. Так як і в ваших загальноосвітніх навчальних закладах, в якісне навчання дітей іноземних мов у контексті європейської інтеграції України та наближення до європейських стандартів є пріоритетом Міністерства освіти і науки України. Одним із нестандартних підходів для забезпечення цього напрямку роботи є створення літніх шкіл з іноземних мов, які покликані зацікавити учнів іноземними мовами, спонукати школярів практично застосовувати знання з мов, отриманих протягом навчального року, та сприяти самостійній підготовці вдома. У Чортківському районі у 1-10 класах на базі загальноосвітніх навчальних закладів протягом 2 тижнів проведено літні мовні школи з англійської, німецької та французької мови. Протягом цього періоду діти виконували багато творчих завдань для розвитку креативності, таких як підготовка музичних номерів, театральних сценок, випуск газет, постерів,
створення презентацій творчими письмовими завданнями, контактами нових друзів. За час проведення літніх шкіл, завдяки поєднанню навчання і захопленням відпочинку, із позитивними емоційним підкріпленням, школярі району отримали незабутні спогади та мотивацію для подальшого вивчення іноземної мови. Учні нашого району не тільки творчі, розвинені, працюють, дітки і їхні батьки, педагоги залюбки приєднуються до будь-якої благодійної справи, які ініціює районний методичний кабінет та відділ освіти. До прикладу, у грудні долучилися усі разом до доброї справи. За сприяння церкви «Миколай про тебе не забуде» зібрали подарунки усією шкільною родиною для діток, які опинилися в складних життєвих обставинах. Скоординували передачу зібраного дітьми з волонтером Тарасом Германом і на Миколая та Новий рік уже воїни тішилися дитячими щирими словами підтримки і їхніми дарунками. Радіємо, що наші діти морально підтримують солдатів, не дають їм впасти духом, що відіграє величезну роль у їхніх перемогах. І ще милосердя – основна безкорисливість. Ще Сухолинський говорив, найважливіше завдання – це розкрити творчі здібності, обдарування та таланти всіх вихованців. Так, це одне з пріоритетних завдань, яке стоїть сьогодні перед вчителями, перед дирекцією шкіл – робота з обдарованими дітьми. Як потрібно працювати з обдарованими дітьми? Як вчителю визначити ту обдаровану дитину? Як допомогти дитині повірити у власні сили? Зрозуміти, що кожен з них – зірка зі своїм неповторним світом, яскравим чи не дуже, але своїм. Як допомогти дитині зорієнтуватися у сучасному житті? На ці та інші питання ми постараємося сьогодні вам дати відповідь. Досвід світової історії вчить, що неможливо чогось досягнути, якщо ви не знаєте, до чого прагнете. Тому у 2015-2016 році ми обрали таку проблему – підвищення ефективності і якості навчально-виховного процесу шляхом впровадження креативної освіти, формування професійної мобільності педагогічних працівників та здійснення моніторингу освітньої діяльності. З метою організації ефективної роботи над даною проблемою було розроблено модель управління процесом реалізації науково-методичної проблеми району, а також алгоритм роботи над єдиною методичною проблемою, куди увійшли два проекти. Це ефективний педагог та обдарована дитина. Проект «Ефективний педагог». Етапи реалізації проекту я не буду зачитувати. Звичайно, що це і підготовчий, і діагностування, і організаційно-прогностичний, розвивальний. Це на конкурсах, участь в конкурсах, акціях, фестивалях, семінарах, методичних об'єднаннях і узагальнюючий. Узагальнюючий ми підібрали методичний такий бенефіс – розробити орієнтовну програму підготовки педагога до роботи з обдарованими учнями. Ну і очікуваний результат – це сучасний креативний творчий педагог. Результатом цього проєкту, звичайно, це є повсякденна робота. Тому я хотіла би сказати, що не тільки педагоги, а й методисти районного методичного кабінету активно беруть участь в різних конкурсах, змаганнях, які проводяться на обласному рівні. Так, у 2013 році методист з виховної роботи Петра Сусана Михайловна нагороджена дипломом 3-го ступеня за перемогу у першому турі всеукраїнського методичного турніру «Мені покликано методист». У 2013 році Гедеон Людмила Миколаївна, методист історії, нагороджена грамотою видавництва «Шкільний світ» портфоліо методиста. У 2014 році Маслянко Володимир Орестович, нагороджений грамотою «Шкільна бібліотека», номінації «Методист-порадник». І в 2015 році Гикова Ірина Любомирівна, нагороджена грамотою університету менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України за участь у всеукраїнському методичному турнірі «Мої покликання методист». Праця вчителя по своїй самій суті є творчою. Ми маємо надбання великих національних педагогів. Однак і зараз у нас є вчителі, які прагнуть віднайти власну педагогічну стежку до душі і серця кожної дитини. Це переможці вчителя року. Я не буду коментувати переможці вчителя року 2015-2016 і призери обласного конкурсу
вчитель року. Ці конкурси проводяться у вас у всіх районах і в школах. Ми проводимо їх спочатку в освітніх округах, а потім вже на районний робимо районний такий свято, районний конкурс вчителів року. Що хотіла я вам ще сказати, що в нашому районі в 2010 році запроваджено такий конкурс, як «Обличчя освіти Чортківщини». Кожен рік ми пишемо наказ про даний конкурс і вибираємо якусь номінацію. Відповідно, у 2014 році це була номінація «Керівник гуртка», у 2015-му – «Шкільні методичні комісії», у 2016-му – «Блок вчителя», у 2017-му – «Сайт школи». Вчителями району створено відповідно до цього конкурсу, ну і вже працюють і для себе, 30 блогів. У всіх школах є сайти, які систематично поповнюються. Їх електронні адреси поміщено на стінку інформаційного простору чортків віків. Запровадження даного конкурсу – один із способів повернути увагу громадськості до педагогічної професії, учительства та проблем сьогодення у світі. Його проведення – цілеспрямований пошук унікальних творчих особистостей. У ньому беруть участь не просто чудові педагоги, а яскраві особистості, чий досвід і подвижницька праця дають можливість оптимізмом дивитися в майбутнє нашої держави. Ну, звичайно, є в нас і структура роботи з обдарованими дітьми. Це більше нам розкаже Світлана Іванівна, методист районного методичного кабінету. Як я вже сказала попередньо, в нас є і проєкт «Обдаровані діти». Так само ми працюємо тільки другий рік над цим проєктом, але очікувані результати цього проєкту – це модель сучасного випускника сільської школи. Моральне та матеріальне стимулювання роботи з обдарованими – це саме головне, правда, але кожного року у квітні місяці ми проводимо свято обдарованих дітей. Я думаю, що так, як і у вас у всіх районі. Залучаємо спонсорські кошти, нагороджуємо грамотами, нагороджуємо преміями, оскільки можемо, робимо те, щоб дійсно подякувати тим творчим педагогам і нашим обдарованим учням. Ми маємо право пишатися і радіти з того, що вінку слави України є й наші дорогі квіти, що покоління будівничих, пройшовши через нашу сільську школу, здобуває знання і наснагу, йде в життя загартованими, духовно здоровими, інтелектуально розвиненими і відданими своєму народові. А взагалі в нашому районі кожна людина унікальна, правда, проте успіх роботи колективу залежить не від кількості чи якості наявних у нього зірок, а від чіткої взаємодії всіх коліщаток великого механізму. Тому працівники районного методичного кабінету, дирекції загальноосвітніх шкіл, дошкільних навчальних закладів, позашкільних закладів, працюємо разом, можна сказати, як у великій, але дружній родині. А ще ми віримо у власні сили і кажемо про це нашим директорам, педагогам. Вірте, і все у вас вийде. Дякую. Ось березень, красиві сняні, на майстер-клас зібрав тернопільщина освітянки. Володарі сердець дитячих, хисто, професійне грани, людей, в душі яких живе від Господа талант. Вітаю вас на святі досвіду, колеги, де обдарованості царина вітає. Хай не однаковість живе, скажу без такти і стратегії. Хай диво, що талантом зветься, серед нас світає. Гарного вам настрою і також здійснення очікувань від нашого методичного перефісу, особливості організації роботи з обдарованими дітьми в умовах сільського регіону. Ми ставимо на сьогоднішньому нашому зібранні такі цілі, які ви бачите, і хочемо, щоб ви їх підтримали, підтримали їх реалізацію. Адже ви самі розумієте, що на сьогоднішній день освіта розглядає
увазі у стратегічній перспективі найважливий фактор і ресурс розвитку суспільства та держави. Тому робота з обдарованими та здібними дітьми є одним із пріоритетних напрямків у роботі кожного вчителя. Адже ви погодитеся зі мною, що епоха, яка настала, епоха змін, епоха інновацій, епоха інтелекту, вона диктує свої умови життя. І висуває також нові вимоги до кожної людини, зокрема. У народі кажуть, що талант родом є із дитинства. І що кожна людина у цьому світі народжується із зернятком у руці. Тільки нам, педагогам, потрібно віднайти оте поле, де це зернятко проросло. Адже ми знаємо, що вже починаючи від молодших класів, наші учителі, класоводи шукають у своїх дітях, намагаються розглядіти в них якісь особливості, схильності до певного виду діяльності. Адже талант може проявитися в різних сферах людської діяльності, чи то в галузі музики, чи літератури, а можливо техніки, чи спорту. Тому до когось це приходить вже в дитячому віці. Отже, головне завдання батьків, а потім вихователів, і врешті-решт у нас, учителів, допомогти дитині розвинути свій дар, скористатися своєю унікальністю, з користю для себе та оточуючих. Але не кажи світові про те, говорить істина, що ти хочеш робити, а покажи, як ти це робиш. Отож, пошук обдарованих дітей із метою соціально-економічного та науково-методичного супроводу без сумніву має велике суспільне значення. Тому пріоритетним напрямком роботи методкабінету загальноосвітніх навчальних та позашкільних закладів освіти є робота з обдарованими дітьми. Для забезпечення якісного зворотнього зв'язку в кожному навчальному закладі є координатор роботи з обдарованими дітьми, напевне, так як і у ваших школах. Створено інформаційні банки даних обдарованих дітей із різних напрямків діяльності талановитої молоді. У навчальних закладах ми використовуємо таку модель розвитку обдарованих та здібних дітей Чутківського району. І ми дотримуємося принципу систематичності та послідовності, науковості, єдності навчання, виховання, розвитку. Робота з обдарованими учнями спрямована на формування ключових компетенцій та компетентностей. Також ми використовуємо такі форми методичної роботи щодо розвитку здібностей та обдарувань учнів. Як залучення їх до районних, обласних, регіональних, республіканських, міжнародних конкурсів, в кожній школі проводиться моніторинги, активування. Ну і, звичайно, що найпоширенішими формами залучення обдарованої учнівської молоді до інтелектуальної та творчої праці є олімпіади, різноманітні конкурси, турніри, виставки. Звичайно, що, напевно, у кожного вчителя виростають крила, коли їхні учні, робота з учнями досягають бажаних високих результатів. Погодьтеся. І олімпіада, як один із видів змагань, набули великого значення в сучасній школі. Районний етап учнівський олімпіад було проведено з 18 предметів, так як і у кожного з вас. Звичайно, що нам є до чого прагнути, тому що цього року у нас тільки 9-8 учнів є призерами олімпіад в обласному етапі. Дуже сподіваємося, що в наступні роки у нас будуть набагато кращі досягнення. Але це не означає, якщо ми не матимемо високих результатів олімпіади,
то по сільських школах нічого не робиться. Неправда. Суттєвим імпульсом для розвитку творчих напрямів та обвинувань школярів району стала літня участь та перемоги у всеукраїнських інтелектуальних конкурсах. Уже другий рік поспіль учні Чортківського району стають переможцями третього етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості в номінації «Література». У 2015-16 навчальному році стала вчениця Чуринської загальноосвітньої школи Смирчинська Софія, а цього року навчальна учениця Полендянської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів Пургач Анастасія. Також у 2016-17 році у міжнародному конкурсі з української мови імені Петра Яцика взяли участь 209 учнів. І знову ми маємо чим похвалитися, тому що двоє наших учнів, учениця Білобожницької школи, отримала диплом другого ступеня та учениця 11 класу Білівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів отримала диплом третього ступеня. Учні району щорічно беруть участь у міжнародних конкурсах і юних істориків Лелека, і міжнародному конкурсі з інформатики Бобер, а також Янгуру, Григич, Левиня. Я не буду їх перераховувати, тому що, напевне, ваші учні також беруть участь у них. Але маємо також знову чим похизуватися, тому що ми вже третій рік поспіль є першими у Грі Сонячних. І, звичайно, наші учні кожного року з нетерпінням чекають того дня, коли вся країна об'єднується в одну родину під елітою Гри Сонячних. Це дуже добре. Та тим паче, що цього року ми долучилися ще до однієї гри із зарубіжної літератури «Санфлауер». І також учасники нашого району є дуже активними. Всеукраїнський конкурс учнівської та студентської творчості імені Марії Фішер-Слиш «Змагання за нове життя», присвячений Лесі Українці. Він вам всім відомий, але приємним залишається той факт, що наші учні вдруге беруть другий рік беруть участь, і минулого року у нас переможець була одна учениця з Мирівецької школи, а цього року участь у цьому конкурсі принесла перемогу трьом школам. Полендянській загальноосвітній школі приємно, що вони здобули перемогу у кількох номінаціях. Другий раз у нас є переможниця з Мілівецької школи, ну і номінація «Образотворче мистецтво» Горішньо-Вигнанський МВК. Також вони отримали диплом другого ступеня. Хороші результати одержали наші учні у Сербійському конкурсі дитячої творчості «Безпека в житті і життя у безпеці». В конкурсі замість ялинки зимовий букет, всеукраїнському конкурсі «Український сувенір», а також в екологічно-краєзнавчому конкурсі «Твій рідний край». Ми, звичайно, що виступ «Агір берега» ніколи не залишає байдужим нікого. І цього року наші учні з Мілівецької звичайної школи, перших-других ступені, звичайна сільська школа, але вони вже вкотре беруть участь у цьому конкурсі і захищають честь району. Велика робота також проводиться з обдарованими дітьми в умовах позашкільного закладу Чортківського районного центру науково-технічної творчості і дозвілля учнівської молоді. Центр ДУМ – це широкодоступний профільний навчально-виховний заклад освіти, який забезпечує додаткову освіту, творчий розвиток і самовизначення школярів у вільний час з питань науково-технічної і технічних видів спорту, організований з міськовне дозвілля учнівської молоді віком від 6 до 18
років. Основним напрямком роботи закладу позашкільного є науково-технічний, що охоплює майже 75% всіх гуртків. Звичайно, що решту гуртків охоплюють інші напрямки позашкільної освіти, художньо-естетичний, соціально-реабілітаційний, організаційна робота позашкільному закладі працює за такими напрямками, як організація роботи з обдарованими дітьми через системне використання різноманітних видів позаурочної діяльності, як робота з батьками, які прагнуть розвивати здібності своїх дітей. Обов'язковою складовою з обдарованими дітьми, складовою програми є практична діяльність на рівні закладу, участь у конкурсах, змаганнях, флешмобах, інтелектуальних іграх, заходах, присвячених тижню науки і техніки, науково-дослідницька робота МАН. Виявлення та залучення обдарованих учнів до пошукової, експериментальної дослідницької роботи в різних галузях науки і техніки, надання їм якісних освітніх послуг, створення найкращих умов для розвитку – це головний напрям роботи Чортківської філії Тернопільського обласного відділення МАН України. Завдяки їхній праці керівникам талановитого і обдарованого вчителя Хаби Богдана Михайловича та його вихованців, молодих людей, наші учасники їх представили Чортківський район і здобули такі місця. Минулого навчального року ми мали перше місце драби коле, а Надзельська Ольга, слухачка секції агрономії, здобула третє місце. Цього року ми маємо дипломи третього ступеня, також двох учнів. Але сьогодні із цієї, на цій світлині ви бачите чотирьох таких талановитих наших учасників відділення МАН. Я хочу зупинитися і познайомити вас, як говорить чортківська поетеса Раїса Обшарська, із яскраво-променистою дівчинкою. Юною поеткою, яка хвилює душі ніжним та чудовійним ароматом свіжого подиху та шукає себе у калейдоскопі власних поетичних творів. Доброго дня, шановні учасники семінару. Я Огренко Ольга Васильівна, учениця 9 класу Чернівецько-Волянської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів. На жаль, я не зможу бути присутньою на вашому зібранні, тому що з 26-31 березня братиму участь у 4-му етапі Всеукраїнської олімпіади з біології, яка цьогоріч проходить у місті Луцьку. Щороку я приймала активну участь у різних олімпіадах та конкурсах, зокрема предмети. Сонячний, геліантус, лелек. Неодноразово ставала переможцем. Зокрема, у 4-му класі нагороджена дипломом 3-го ступеня за обласний етап конкурсу імені Петра Яцька. У 5-му класі за участь у обласному етапі конкурсу найкращий відгук на сучасну дитячу прозу було нагороджено дипломом 3-го ступеня. У 7-му класі нагороджено дипломом 2-го ступеня обласного етапу конкурсу «Безпека в житті, життя безпеці». У 8-му класі нагороджено дипломом 3-го ступеня обласної олімпіади з біології. У цьому навчальному році стала переможцем конкурсу імені Тараса Шевченка, а також здобула 2-е місце у районному етапі олімпіад з хімії та правознавства. 3-е місце у районному етапі олімпіад з історії. 1-е місце в районному та обласному етапі олімпіади з біології. У лютому місяці, як член Великої академії наук, захистила роботу у секції агрономії і отримала диплом 3-го ступеня. З 2-го по 8-й клас нагороджена похвальною листами за відмінні успіхи навчання. Але крім навчання, є в мене ще й захоплення. У вільний час люблю читати, вишивати, займатися бісерпрофіні. Люблю життя і все прекрасне. Те, що ніколи не мене. Вірю в добро, що не погасне. Майбутнє, що молитве. Кожного прожитого дня напишу свою історію життя. Моя історія часто вливається у поетичні рядки. Декілька моїх творів, як слухача Малої академії наук України, було друковано у альманаці «Пробука на 2», об'єднаного у 2014 році. А сьогодні хочу
вдачі і бажання, про віру України майбуття, на світле щастя і радість сподівання. Нехай читач замилиться на мить у своє дитинство, безтурботний, щирий, і на остаток смішка забронить від спогадів про час та й щасливий. Пливе життя, мов вічника цюрчить, воно людині тільки раз дається. Хай радість вам приносить кожна мить, а все задумання завжди дається. За передмову до моєї першої збірки хочу висловити щиру подяку письменниці Обшарській Раїсі Володимирівні. А також дякую моїм батькам, вчителям, методистам за науку і підтримку. Шановні учасники семінару, ви вічно закон засуваєте в душі. Я щиро бажаю всім вам вдячних учнів. Хай будеться щастям і достатком хати. І будь душа лиш на радість багата. Щоб ви здоров'я міцне усім мали, а люди вчительський труд поважали. І щоб коровай золотої пшениці завжди красувався у кожній світлиці. Бо так небагато для щастя нам треба, щоб сонце світило і змирнуло небо, щоб Господь Всевишній кожну хвилину благословляв українську родину. Дякую за увагу. Ми поаплодуємо її батько і поаплодуємо. Ми побажаємо перемоги на Олімпіаді з біології. Ви бачите оцю збірочку, і Оля разом з батьком вона вирішила презентувати цю збірку і подарувати для кафедри обдарованих людей Жанети Ніланової. Дякуємо, дуже дякуємо. Дуже багато приїжджає до нас людей, будемо показувати. Дякую. Учительська праця на тексті спокою, а творчість керівника батька, що працює з обдарованими людьми, існує тільки в динаміці, або розвивається, або згасає. Щоб не дати їй згаснути, слід створювати умови для постійної роботи педагога над собою і над розробкою творчих задумок і обдарованої дитини. Так вважає директор Центру ДУ Зоря Оксана Богданівна, яку ви бачите на світлині разом із своїми вихованцями. З метою сприяння залучення учнівської молоді до занять фізичною культурою і спортом, покращення роботи спортивних секцій загальноосвітніх навчальних закладів та навчально-тренувального процесу у дитячо-юнацькій спортивній школі проводяться спортивні ігри учнівської молоді. Вони проводяться 6 видів спорту серед загальноосвітніх закладів 1-3 ступені та 7 видів спорту серед загальноосвітніх закладів 1-2 ступені. У районному етапі змагань беруть участь близько 1000 юних спортсменів з різних шкіл району. Приємним залишається той факт, що у загальнокомандному залі Кучупівський район зайняв друге місце в обласних іграх учнівської молоді серед загальноосвітніх закладів 1-2 ступені та увійшов у п'ятірку кращих серед загальноосвітніх шкіл 1-3 ступені. У 2016 році Чупківський район став чемпіоном області з волейболу серед школярів Тернопільщини. Перша дитяча юнацька гра, військово-спортивна патріотична гра «Сокіл Джура» у районі було запроваджено у 2009-2010 навчальному році. І з того часу даний конкурс проводиться кожен рік на базі урочища Білавина села Ярівниця. Команда Мірівецької загальноосвітньої школи 1-2 ступенів виборола друге місце в обласній військово-патріотичній грі «Джура». Учнівське самоврядування. Ну, я сподіваюся, що тут про роботу, про свої успіхи поділиться куратор району учнівського самоврядування клубу старшокласників «Точка зору» Наталя Васильівна Бог. Не можна не поводитися з думкою грецького філософа Сократа, що у кожній людині сонце. Тільки дайте йому світити. А лакман Тетяна вийшла зі справи з прекрасного сузір'я обдарованих дітей. Представить власний міні-вернісаж на славу
і грамоти за участь у різноманітних конкурсах. Всім дякую за увагу і щиро вірю з мистецьким майбутнім. Дякую. Та методи роботи, щоб сприяти розвитку творчого потенціалу, викликати
викликати бажання і вміння вчитися, творити, відчувати радість і знання. А для цього важливо створити сприятливі умови для прояву та розвитку здібностей, таланту дитини, для самовизначення та самореалізації. Які ж методи і технології розроблені у нашій школі? Найголовнішим в роботі над розвитком обдарувань ми вбачаємо перспективність, прогнозування, активність, спостережливість, адекватність, гуманність, толерантність, орієнтація на змагання, демократичність, науковість. Це сприяє домінуванню розвивальних можливостей над інформаційною насиченістю. Найперше, все, що починається робитися, це починається із планування. Тому план роботи з обдарованою молоддю розробляється методичною службою, яка створена у школі. Сюди входять вчителі вищої кваліфікаційної категорії, практичний психолог, творча група вчителів, вчителів обов'язково-початкових класів. Даною ланкою роботи керує директор, а організаторами є заступники, які кожен зі свого профілю працює із вчителями, класними керівниками, предметниками в індивідуальному порядку. Наступним кроком щодо розвитку обдарованості учнів є створення інформаційного банку даних, який має назву «Обдарованість». Він поновлюється кожного вересня з приходом нових учнів у школу. Наступним кроком є опрацьовується загальнодержавна програма роботи з обдарованими дітьми. Це від квітня по травень місяць. Ця програма опрацьовується і розробляється нові направлення, нові орієнтири. Проводиться систематизація матеріалів періодичних видань, інтернет-ресурсів з проблеми дитячої обдарованості. Розробляється система адресної підтримки обдарованих дітей, які є переможцями конкурсів, турнірів, олімпіад, спортивних змагань. Ця робота проводиться також протягом року. Наступним кроком є поширення роботи з відкритого захисту власних проєктів і з організації роботи з обдарованими дітьми, кожним вчителем, зокрема, і вчителем початкових класів. Наступним кроком є розробка пам'яток, алгоритмів для обдарованих дітей. Організація проведення предметних олімпіад також проводиться від жовтня по лютий місяць, а підготовка до проведення олімпіад проходить теж круглий навчальний рік. Залучення учнів до різного роду конкурсів, проєктів, програм протягом року. Здійснення моніторингу стану здоров'я обдарованих дітей, робота медичного персоналу, також класних керівників, вчителів, предметників і практичного психолога. І наступним кроком в роботі дані – психологічний супровід обдарованих дітей. Тут проводиться діагностика творчих здібностей, корекційно-розвивальна робота, просвітницька робота, забезпечення психолого-педагогічної допомоги батькам обдарованих дітей та психолого-педагогічного супроводу, також вчителів. Проведення моніторингу участі та рейтингу обдарованих дітей. І останнім кроком у цій роботі – це обговорення проблем організації роботи з обдарованими дітьми і визначення подальших перспектив. Ця робота проводиться у травні місяці. Наступним етапом у роботі з обдарованими дітьми – це опрацювання мети. Мету розробляємо, опрацьовуємо в серпні місяці вчителями творчої групи, а також робочої групи з обдарованими дітьми. Тому основною концептуальною метою в роботі закладу є орієнтація на особистість, на формування і розвиток творчої та пізнавальної активності. Як не загубити талант? Яким чином виявляти прихований потенціал дитини, який за своїм рівнем випереджає в розвитку дітей? І яким способом вибрати роботу з такими дітьми, щоб вона пішла на прогрес? Важливо не пропустити увагу від таку дитину і намагатися виховувати та навчати таким чином, щоб вона надалі стала корисною суспільству, в якому виховується. Бо саме обдарована особистість здатна внести великий внесок у розвиток суспільства. Тому наступним кроком – це визначення напрямів формування дитячої обдарованості. Та як і педагогика говорить, що напрямів формування дитячої обдарованості є їх 5-6 напрямків. Це перша інтелектуальна група. Сюди входять діти, які беруть участь у науково-шкільній конференції, інтелектуальні конкурси, публікації учнів у пресі, також публікація наших учнів у альманасі «Проби пера 2». Сюди входять 5 дітей, і ми можемо зараз включити чи не можемо включити? Вже включили. Лесик, Софія, Гренків, Ірина, Коваль, Оля, Коваль, Анна, Сидор, Інна. Наступним напрямком формування дитячої обдарованості – це академічна обдарованість.
Це учні, які беруть участь в олімпіадах, інноваційних технологіях, навчання на уроках, індивідуальній консультації, самосвіта. Сюди ходять призери олімпіад, і в них назалічується 27 учнів. Наступна обдарованість – це художня. Це участь у вокальному ансамблі, участь у шкільному хорі, гурток художньої вишивки, гурток образотворчого мистецтва, співробітництво з районною школою мистецтв, праця з музичною школою. Сюди виходить в нас 98 учнів. Наступна група – це лідерство. Учні, які займаються у шкільній системі самоврядування, учнівський парламент ЕУДИ та Софійське товариство товариства імені Івана Ставничого. Сюди входять 43 учні школи і спортивна обдарованість, це легка атлетика, настільний теніс, футбол, баскетбол, співробітництво з дитячою юнацькою спортивною школою, міні-бол, волейбол. Сюди входить 67 учнів. Пустити на самоплив таланти – помилка будь-якої школи. І хочеться наголосити, що робота з обдарованими дітьми – це постійний складний процес, який вимагає від педагогів нових знань, гнучкості, особистісного зростання, тісної співпраці з батьками, громадськістю, церквою, в наших умовах, іншими навчальними закладами, а також обов'язково з дошкільним навчальним закладом. Алгоритм роботи вчителя з обдарованими дітьми розробляється кожним вчителем індивідуально, потім опрацьовується спільно і доводиться до кожного варіанту найбільш оптимального його рішення. Після цього наступає індивідуальна робота вчителя з обдарованими учнями. Від розуміння окремим вчителем важливості завдань тепер залежить розвиток учня. Тому переваги сучасної освітньої системи нашого закладу вказують на те, що робота з обдарованою молоддю проводиться креативно і систематично, бо всі дотримуються прав і свобод усіх учасників навчально-виховного процесу. Адміністрація координує діяльність всіх структур навчального закладу. У школі достатньо високий стабільний кадровий потенціал. Постійно спостерігається ріст та саморозвиток вчителів, поширюється їхній досвід. Працюємо на високий імідж навчального закладу в районі, проводиться щоденна співпраця з громадськістю батьками. На високому рівні проводиться виховна робота з обдарованою молоддю, яка відмічена нагородами і поширюється досвід з виховної роботи нашої школи. Основне завдання за перспективу – це моніторингова діяльність кожної структури, зокрема, для динаміки розвитку творчого потенціалу учнів. Сьогодні в нашому суспільстві є нагальна потреба в творчих, діяльних, обдарованих, інтелектуально духовно розвинених особистостях. Тому завдання навчального закладу – виявити якнайшвидші природні задатки та дати поштовх до їх розвитку. А у дитячому віці учень більш креативний, бо на нього не впливають різного роду стереотипи. Тому якнайшвидше потрібно працювати з молодшими школярами. У Білобожницькій загальноосвітній школі 1-3 ступенів навчально-виховний процес забезпечує 29 педагогічних працівників. 18 вчителів має вищу кваліфікаційну категорію, один вчитель серед них – кандидат педагогічних наук, доцент Барна Ольга Васильівна. Два вчителі мають звання вчитель-методист, 11 вчителів – звання старший вчитель, 5 вчителів має першу кваліфікаційну категорію, 4 вчителі мають другу кваліфікаційну категорію і 4 спеціалісти. Ми бачимо креативний, дружний, відносно молодий, активний педагогічний колектив, усвідомлено працює над створенням освітнього простору школи як сукупності умов для розвитку творчого потенціалу учнів. Враховуючи сучасні тенденції, постійно здійснюється перехід до нової педагогічної установки. Ця установка звучить так – від ідеї розвитку до ідеї саморозвитку. Червоною стрічкою в роботі з обдарованими дітьми побутує переконання, що особистість виховує особистість. Це азбука навчального журнального процесу сьогоднішнього дня. Тому виняткову роль відіграє перший вчитель у навчанні виховання дитини молодшого школяра. Особисті якості педагога надають процесу навчання ціннісно значущу спрямованість і своєрідність впливу через індивідуальну культуру спілкування, поведінку, почуття тощо. Від того, як молодший школяр сприймає вчителя, залежить його ставлення до школи та навчання на майбутнє. Як же працювати з сучасним вчителем? Які застосовувати надбання педагогіки, щоб досягти мети з даного питання? А потрібно завжди пам'ятати, що з дітьми треба поводитися чесно, відкрито, прозоро, з повагою до нього самого і до того, як він сприймає навколишню дійсність. А що потрібно сучасному учню? Учням, який формується в період ідентичності власної і державної. Це надзвичайно складний процес, тому увагу навчально-виховного процесу потрібно приділяти на кожному щаблі – школи, влади, культури. А що у нас? А у нас залишається, як і століття назад було. Проте в системі особистісно зорієнтованого навчання істотно змінюється його структура, функції та форми організації.
Та насамперед не насильне навчання, а заохочення до пізнання, поваги до інтелектуальної сили дитини. Вчителі відмовляються від будь-яких примушення, а тим більше перенічення учнів. Тому перед сучасним вчителем стоїть завдання не лише повідомити матеріал і перевірити знання, а виявити досвід учнів щодо викладених вчителем інформації. Змінилася і режисура уроків. Учитель є посередником між дитиною і цілими поколіннями. І лише через нього діти пізнають дійсність. І це через означає, що різні цінності, знання, моральні естетичні норми не доходять до дітей у стерилізованому вигляді, а несуть у собі особисті риси сучасного вчителя, його оцінки, ставлення, його підходи. Гуманний педагог, приучаючи дітей до знань, одночасно передає їм свій характер, постає перед ними як зразок людяності. Гуманізм колектив розуміє як рішучий поворот до особистості учня, тому і створює для обдарованих дітей найоптимальніші умови їх розвитку та навчання. Саме такий учитель покликаний розвивати креативні здібності учнів. Навчання стає розвивальним. Головне завдання, якого полягає, не донести, пояснити та показати учням, а організувати спільний пошук розв'язання завдання, яке виникло перед ним. Учитель виступає як режисер міні-вистави, що народжується безпосередньо у класі. Нові умови навчання потребують від учителя вміння вислухати всіх бажаючих із кожного питання, не відкидаючи жодної відповіді. Стати на позицію кожного, хто відповідає, щоб зрозуміти логіку його розуміння. А головне – знайти вихід із постійно мінливої навчальної ситуації. Найголовніше завдання вчителя в будь-якій ситуації – створити в класі творчу атмосферу. Більше того, педагог повинен розуміти психологічну сутність цього процесу, для того, щоб розвинути логіку, викликати дискусії з того чи іншого питання. Із дискусії привести до діалогу та спільного вирішення раніше поставленого завдання. Тому учні отримують свободу у виборі, у розвитку здібності через науково-дослідницьку роботу, яка виступає таким же основним компонентом цілісного навчального процесу, як розвивання навчання та виховання. Своєю практикою вчителі школи, що стали на шлях інноваційного розвитку, стверджують, сучасний педагог стає дослідником, а учні – співдослідниками. Колеги для спільного вирішення тієї чи іншої проблеми. Саме умови дослідницької діяльності стають реальними якісні зміни у мисленні учнів. Відбувається інтенсивний розвиток їхніх творчих здібностей і в результаті ефективне формування здорових та позитивних емоцій, які стимулюють розвиток інтелектуально багатої, морально стійкої, розмова грамотної, доброї, толерантної особистості, одним словом, креативної. Отримують не тільки знання з тієї чи іншої теми, а стають іншими, досконалішими, розумнішими, ніж були вчора. Тож кожен урок, перерва, захід, день, проведений спільно, змінює, вдосконалює, моралізує, розвиває нашого молодшого колегу-партнера з предмету освіти в широкому розумінні цього слова. І так, інноваційне суспільство, в якому ми живемо, ставить перед школою два актуальні завдання – виробити дитини уміння, навички і бажання навчатися впродовж життя, щоб завжди бути конкурентно спроможним. А по-друге, забезпечити індивідуальну самостійну роботу учня, перебудувати зміст і методи навчання з орієнтацією на компетентність. При досягненні цих завдань ми матимемо людину, для якої знання – фундамент життя. Організація навчально-виховного процесу в закладі спрямована не на максимальне навантаження учнів навчальним матеріалом, а на розвиток їх здібностей. Для цього вчительський колектив дотримується чіткого алгоритму моніторингу динаміки розвитку творчого потенціалу учнів, який забезпечує продуктивну організацію роботи зі здібними дітьми. Заплановані в річному плані роботи заходи щодо реалізації комплексної програми переходу на профільне навчання, інноваційні технології організації навчально-виховного процесу передбачають участь наших учнів у предметних олімпіадах. Що ж дають учням ці заходи, тобто участь у предметних олімпіадах? Стимулювання творчого вдосконалення дітей, виявлення та розвиток обдарованих учнів та надання їм допомоги в виборі професії, підвищення інтересу до поглибленого вивчення базових дисциплін, пропаганда досягнень науки, техніки та новітніх технологій, підведення підсумків роботи факультативів, групів, секцій, активізація всіх форм позакласної та позашкільної роботи з учнями, підвищення рівня викладання базових спеціальних та фахових дисциплін, фахової підготовки учнів, виявлення, поширення і впровадження навчально-виховних процесів сучасних прийомів і методів навчання. Окрім того, школярі нашої школи беруть участь у різноманітних міжнародних та національних конкурсах. І це все моніториться і складаються такі схеми.
участь учнів школи у міжнародному математичному конкурсі ТЕБГУРУ, участь учнів школи у міжнародному конкурсі ПАЗЛИ, ГРИНДИЧ, ОЛІМПУС, взяті дані від 2011 року, участь учнів школи у міжнародному конкурсі з фізики Левеня, участь учнів школи у міжнародному конкурсі з історії Лелека, участь учнів школи у міжнародному конкурсі з української мови та літератури «Соняшник». Ми тішимося з того, що цього року найбільша кількість учнів – 67, і з кількості в нас 195 учнів школи. В навчально-виховному процесі нашої школи невід'ємною частиною є участь учителів та учнів у різноманітних міжнародних та національних проєктах. Обрали участь у 2007 році у проєкті «100 кращих шкіл України» і війшли в номінацію «Школа інформаційно-комунікаційної технології», «Відкритий світ» 2014 рік, «GoCamps» беремо участь цього року, «Літня школа англійської мови». І от участь у відкритому світі учні зняли ролик, відправили на конкурс, і ми виграли в тому конкурсі, але конкурс припинив свою діяльність, бо сталися події. Ми такі самі. Так. Тобто я хочу, щоб ви побачили це відео. Великий надихає. То будьмо такими вчителями, щоб ми могли надихнути своїх учнів.
учнів на здобуття освіти. Отже, робота школи і педагога, зокрема, це постійна творчість. А творча діяльність передбачає наявність здібностей, які мають бути властиві кожному учителю. Прихильність до дітей, витримка, володіння собою, здатність керувати своїм психічним станом і настроєм, швидко набувати і розширювати свої знання. І очікуваним результатом роботи вчителя – це його здоровий, розумний, вдячний випускник. Ми маємо модель випускника школи «Гармонійно розвинена особистість», яка є креативною, соціально зрілою, високоморальною, людиною-патріотом, громадянином своєї держави. Він є освічена, вихована, самодостатня, здатна до досконалення і розвитку, фізично здорова, обов'язково, конкурентно спроможна, працелюбна, компетентна і яка побудує здорову сім'ю, яка є основою української держави. Цвітом нації стане, інтелектуальна еліта, складником інтелектуальної еліти, гордістю і честю України, її світовий авторитет. Ніколи не бійтеся робити те, чого не вмієш. Пам'ятай, ковчег збудував аматори, професіонали побудували Титанік. І жити нам тут, і бути нам тут. Ніхто не здолає моєї країни. Добро обрімо, щоб звільнити звідкуди і не допустити нової руїни. Це завдання стоїть перед кожним вчителем, зокрема. Я хочу, щоб ми ще на завершення переглянули відеоролик, відеовиступ учнів нашої школи на районному заході Дня вчителя минулого року, коли ми ще були в районі, і якому креативно підмічено всю суть нашої з вами професії. Скоротила виступ, ви там бачили все на слайдах. Людмила, я теж подумала, що це сталося. Великодушний!
поле. Підняти сніговиків. Робити постановку вистав. Вишивати пестиком. Вістером. Співати. Фарбувати, садити, ремонтувати і клеїти. Інтересу до знань та розвиток здібностей здорових учнів відповідно до їх навичок.
стимулювання творчої активності учнів, громадські ініціативи і таке, на мою думку, досить є важливим, це використання сучасних технологій та програм для розвитку здорової дитини, оскільки мені здається, що ми повинні йти в ногу з часом і відповідати вимогам сучасної молоді. Що стосується першого завдання – формування і розвиток соціально активної особистості, виховання патріота суверенної держави, то в цьому напрямку прийшла надзвичайно велика кількість проєктів, як власних, так і обласних, флешмобів тощо. Для прикладу, всім відома книга «Збиття Євромайдану» та АТО. Це є проєкт «Різдво у Шанцях», доброчинний проєкт. Це такі флешмоби, як «День Європи», який вміло поєднався з проєктом «Книга «Збиття Євромайдану» та АТО», оскільки не забуваємо, заради чого молоде покоління вперше вийшло на Майдан. Це є такі флешмоби, як «Діти за мир в Україні», «Дух, що тіло рве до бою», присвячений кіборгам, захисникам Донецького аеропорту імені Сергія Прокоф'єва. Це є відомі вам обласні флешмоби, оскільки я знаю, що райони всі беруть участь у цих флешмобах, такі як «Рушник єднання», «Пазл миру». Так, це є «Діти за мир, за єдину Україну». «Запалила матку, задай поіменно Героїв Небесної Сотні» – це цікавий цьогорічний флешмоб, який входив в рамки масштабного проєкту, започаткованого Оксаною Степанівною Куриш. Це проєкт «Конституція і я», який входив у себе ось таких багато дрібних флешмобів, проєктів, програм. Так. Це є «Кульки доброти», «Матір пам'яті», щорічний флешмоб, щорічний «Unity Ukraine», присвячений Дню Соборності України. Цьогорічний, який теж входить в рамки проєкту «Конституція і я» – «Від соборності до єдності нації». Проєкт «Я громадянин України». Ну, безпосередньо проєкт «Конституція і я». Хочу зупинитися на такій ізюмці нашого Чортківського району, оскільки для виховання, для реалізації цього завдання в Чортківському районі реалізується безліч власних проєктів, які, на мою думку, виховують активного громадянина України, оскільки нам це потрібно зараз, в нинішній час, найбільше. Для прикладу, це є організація та проведення дитячо-юнацької військово-патріотичної естафети, присвяченої століттю формування українських січових стрільців та 95-річчю Чортківської офензиви. Суть цієї естафети полягала у передачі державного прапору України з одного населеного пункту в інший, на місці якихось визначних пам'ятних дат. І що цікаво було, деякі регіони могли пройти до 2 кілометрів, деякі до 3, деякі до 5, в залежності, як розташовані села між собою. Але це було надзвичайно цікаво. Зараз я вам коротенько покажу фрагмент цієї передачі, цієї естафети. І ще зупинюся на завдання. Це перше реалізовується досить активно на щорічних заходах, які відбуваються в селі Заболотівка Чортківського району у святкуванні пам'ятних днів, присвячених Роману Шухевичу. Оскільки це є святкування має рівень обласного значення, тому що це є один з небагатьох пам'ятників Роману Шухевичу, і маємо змогу там згуртувати молодь, відповідно виховувати дійсно справжніх патріотів своєї країни. Зараз пропоную вашій увазі коротесенький фрагмент передачі оцього прапора цієї патріотичної естафети. Переважно пошуковою діяльністю, а також реалізовують себе не тільки на районних
якихось і свої власні проекти районні, а також беруть участь у безліч обласних етапах проєктів, відповідно за напрямами та інтересами. Це є і відома конференція «Тобі Тараса Шам» складаємо, думаю, можливо, хтось із районів брав участь і пам'ятає. Конференція була присвячена 200-літтю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Особливістю цієї конференції це було представити експозицію вишиваних робіт за мотивами творів Шевченка. Що нам вдалося найкраще з районів, за що ми були відповідно нагороджені грамотами. У цій рамках цієї конференції лідери учнівського самоврядування, подорожуючи з селами Чортківського району, випустили книжку «Пам'ятники Шевченку на Чортківщині». До речі, Вікіпедія показувала недостовірні результати, бо досліджуючи ці пам'ятники, ми все ж таки вибрали на 4 пам'ятники більше. Тому така пошукова діяльність принесла користь не тільки нам, а й взагалі всьому району. За що ми отримали нагороди. Це вже твій рідний край. Також мої лідери брали у цьому проєкті участь і посіли друге місце на обласному етапі. Це і відома конференція «Роди наш красний, роди наш прекрасний». Звичайно, творчо-активні діти мають можливість брати участь, як я вже сказала, у всіх без винятку конкурсів за інтересами. Тому що лідери учнівського самоврядування є активними, це ми всі знаємо, і вони активні всюди, як в своєму колективі, так і на районному рівні. І зараз я попробую вам це доказати. Зараз я пропоную вашій увазі виступ творчого колективу учнів «Червона калина», які є переможцями обласного етапу конкурсу «Свята Покрова» у номінації «Літературна композиція». Це є посвята генералу Дмитру Грицаву, позивний «Перебий ніс», літературно-музична композиція «Смерть генерала». Нащо вам мук моїх демони?
Скажіть, хто ви такі? Чиї в душі мої ці тони, такі підлесні та гидкі? О, ні, недобрий дух ти, чую, чую, ти злого духа, чорта плід, ти сумнів зимний наче лід, ти в душу і серце л'єш отруду злую. Україну!
ходила, й ходила смерть по келії, німа, понура, та дух його, чи чуєте, кричить, гука. До бою, лицарі, за мною в наступ сміло, і з вами я, ваш генерал, мій меч в руках, я вас веду. Хай знає ворог озвірілий, що у бою рішає дух, не тіло. Найбільшу відповідальність за наше з вами спільне майбутнє. Хочу коротенько сказати про те, що
Цього року я, як куратор району учнівського самоврядування, мала змогу працювати на всеукраїнському зборі лідерів та кураторів учнівського самоврядування, який проходив у місті Києві з 1 по 3 грудня. Це були мої лідери з нашого району, а також це є віце-президент обласної учнівської асоціації «Авангард» Ярослав Лівінський. Ми мали таку цікаву делегацію і хочу наголосити на тому, що саме громадські ініціативи були у центрі обговорення на цьому зборі. Так, на сьогодні співпрацю з громадськими організаціями і такі громадські ініціативи ми можемо спостерігати на прикладі співпраці лідерів з товариством «Сокіл», співпрацю з Чортківською райдержадміністрацією, тобто, зокрема, з відділом молоді і спорту. Хочу похвалитися ще тим, що випускник нашої школи зараз працює заступником голови у відділу молоді і спорту обласної адміністрації, тому налагоджувати стосунки мені надзвичайно легко і, зокрема, з безпосередньо з осередком організації «Пласт», яка нам дуже багато допомагає в організації конкурсів, в тому числі і в проведенні районного етапу в «Сокіл Джура». Ще таку я побачила дуже активну співпрацю з громадою при створенні у Чортківському районі музею бойової слави, оскільки музей є єдиний у Чортківському районі, тому тут співпрацю лідерів можна побачити на дуже високому рівні. Це і співпраця з волонтерами. Це і співпраця не тільки з волонтерами, як в допомозі. Ви можете побачити на фото, що крім фото та відеоматеріалів учасників Євромайдану та АТО, ми маємо дуже багато експонатів, бойових експонатів, привезених безпосередньо із зони бойової, зони бойових дій. І надіємося, що музей ми оформимо дійсно за всіма вимогами музейних вимог, але для цього ми хочемо запросити для себе спеціалістів, які би нам в цьому допомогли. Це ми бачимо по святу цього музею. І хочу завершити, бо говорити можна багато, є чим поділитися, але хочу завершити останнім завданням, тобто використання сучасних технологій та програм для розвитку обдарованої дитини. Хочу сказати, що стараючись іти в ногу з часом, ми використовуємо безліч нових методів і програм. Це є метод хакатон. Можливо, комусь доводилося такий метод чути. Він в перекладі пішов від слова «хакер» і означає робота в соцмережі. Це є об'єднання учнів, об'єднання людей за інтересами. Є зараз дуже відомі арт-хакатони, тобто об'єднання художників за інтересами. Я вже пробувала робити зі своїми лідерами такі нові, і повірте, досить цікаво і досить їх це цікавить. Це досить активно проявляється. А сьогодні я би дуже хотіла, хто має можливість зараз онлайн підключитися до мене і провести з вами невеличку, дуже коротеньке обговорення у програмі «Кахут». Для чого я використовую цей «Кахут»? Це дає можливість дійсно йти в ногу з часом, лишитися тої вже радянської, пострадянської манери кидати бюлетні в урну, а в один день, в один час обхопити надзвичайно велику кількість лідерів і зробити висновок на протязі коротенького часу. Це може бути голосування, це може бути тестова система, це може бути обговорення даного проєкту. Зараз я вам запропоную обговорення проєкту громадські ініціативи, оскільки він є зараз дуже популярний, дуже активний, і всі ви є шкіли, ви знаєте, що ваші лідери повинні зараз над цим проєктом активно працювати. Получилося вам вести? О, Сніжана вже в нас є. Хто увів, у вас пишуть нікнейм. Ви вводите оці цифри 27-83-875 і називаєте себе якось там. Зараз тут будуть, на великому екрані є питання. Я питань цих бачу тільки так, як ви на екрані. У вас на телефонах будуть з'являтися не вписані варіанти відповіді, а тільки геометричні фігури. Трикутник, круг, квадрат тощо. Зараз ми все зрозуміємо. На протязі однієї хвилини ви маєте дати свій варіант відповіді. Це неправильно чи неправильна відповідь, це тільки своя точка зору. В кінці якої я можу побачити, за який варіант більше проголосувало, за який менше, і відповідно зробити свої висновки. Можемо починати, 6 людей у нас є достатньо. Чи ще хтось працює? Так. Перше питання. Що ви розумієте під поняттям громадські ініціативи? Громадське означає співпрацює з громадськими організаціями, співпрацює з батьківським колективом, співпрацює з жителем своєї місцевості і власні ідеї для розвитку місцевості.
четверту, значить, власні ідеї для розвитку місцевості. Стартуємо далі. У нас питань мало, тільки 10, ми постараємося швиденько зробити. О, Ольга в нас найшвидше відповіла на дане питання. Чи є, на вашу думку, громадські ініціативи важливими для лідерів учнівського самоврядування? Так? Ні? Допомагають реалізувати себе і розвивають активність дітей. Це є ваша точка зору. Бачимо, що в нас так, що громадські ініціативи є важливими для лідерів учнівського самоврядування. Дякую, лідери, значить, будемо працювати. Сніжана в нас так найшвидше відповіла на дане питання. Наступне питання. Чи принесе користь місцевій громаді співпраця з лідерами учнівського самоврядування? Навряд чи. Так. Можливо. Ні. Які проекти слід реалізовувати у співпраці з громадою? На екологічну тематику, культурно-мистецьку, патріотичну чи туристичну? Так, більшість патріотичну. Ну, ми вважаємо, що патріотизм у нас зараз не на такій ноті, так що екологічну потрібно було реалізовувати, особливо в сільській місцевості. Так, передостаннє питання. Чи є дане фото прикладом проекту громадської ініціативи? Так, дехто сказав ні. І в підсумку громадські ініціативи – це співпраця з органами місцевої влади, внесок молоді у розвиток своєї місцевості, користь своєму місту чи селу не визначилися. Так, розбіжності є. Отже, дякую всім за проведений кахут, але хочу сказати, що це дійсно є, це мені дає можливість в кінці побачити більше варіантів відповіді і зробити відповідно висновок. Отже, відбиваючи підсумки сказаного, бачимо, що учнівське середовище є багатогранним середовищем для розвитку як обдарованої інтелектуально, так і творчої особистості. І розвиваючи обдарованість дітей, виховуючи таку творчу особистість, патріота своєї країни, все ж таки не забуваємо, що найвищою наукою життя є все-таки добро. Отже, крім патріотів, крім інтелектуально обдарованих людей, крім творчих, виховуємо все ж таки добру, чуйну, порядну людину. Дякую за увагу. Дякую.